Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про зміни в законодавстві щодо державної реєстрації обліку та електронні сервіси податкової. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv.media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця начальника управління, начальниця відділу обліку платників та об'єктів оподаткування, ведення реєстрів управління податкових сервісів Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Олена Шиян. Вітаю вас. Пані Олено, тож які зміни в законодавстві відбулися щодо державної реєстрації та обліку відокремлених підрозділів юридичної особи? Законом України від 14 липня 2023 року за номером 3257 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування діяльності відокремлених підрозділів юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземних держав, змінено порядок державної реєстрації створення та припинення на території України відокремлених підрозділів юридичної особи, утворених відповідно до законодавства іноземних держав. Так, починаючи з 3 вересня 2024 року, державна реєстрація створення та припинення відокремлених підрозділів юридичної особи, утворених відповідно до законодавства іноземних держав, має здійснюватися відповідно до Закону України про державну реєстрацію фізичних осіб, юридичних осіб та громадських формувань шляхом включення відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань за процедурами, аналогічними для юридичних осіб, утворених відповідно до законодавства України. Так, прикінцевими положеннями Закону України 3257 передбачено перенесення до Єдиного державного реєстру вже існуючих відокремлених підрозділів, філій та представництв юридичних осіб, утворених відповідно до законодавства іноземних держав, до набрання чинності такого закону. Такі питання врегульовані порядком перенесення до Єдиного державного реєстру відомостей про наявні та зареєстровані філії та представництва юридичних осіб, утворених до законодавства іноземної держави, затверджених порядком постановою Кабінету міністрів України від 3 вересня 2024 року за номером 1004. Законом України від 18 червня 2024 року за номером 3813 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків за високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства внесені зміни до статей 64 та 67 Податкового кодексу України та статті 5 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове соціальне страхування, якими встановлено, що взяття на облік та зняття з обліку від окремих підрозділів юридичної особи, утворених відповідно до законодавства іноземних держав, здійснюються на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру. Таким чином, взяття на облік відокремленого підрозділу юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземних держав, після 3 вересня 2024 року був включений до Єдиного державного реєстру, або після цієї дати був зареєстрований та його дані перенесені до Єдиного державного реєстру, підтверджуються відомості з Єдиного державного реєстру. Дякую. Пані Олено, раніше таким платникам податкова видавала відповідні довідки про взяття на облік, а тепер як? Тепер контролюючі органи у день отримання від Єдиного державного реєстру відомостей про державну реєстрацію створення або перенесення до Єдиного державного реєстру відомостей про відокремлений підрозділ юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, мають забезпечити передачу даних до Єдиного державного реєстру, дат та номерів записів про взяття на облік, назви та ідентифікаційного коду податкового органу, в якому такий платник взят на облік, як платник податків та як платник єдиного соціального внеску. Таким платникам податків контролюючими органами вже не будуть видаватися довідки за формою 34 ОПП як платника взяття на облік, та повідомлення про взяття на облік платника єдиного внеску за формою 2 ЄСВ. Після отримання відомостей з Єдиного державного реєстру та взяття на облік у контролюючому органі, такі відокремлені підрозділи включаються до реєстру платників нерезидентів. Довідка за формою 34 ОПП та або повідомлення за формою 2 ЄСВ можуть бути видані контролюючому органу тільки в тому випадку, якщо
такий відокремлений підрозділ був зареєстрований до 3 вересня 2024 року, дані про якого не були перенесені до Єдиного державного реєстру та який не перебуває в процесі припинення, та в якому відсутні відомості, які включаються до Єдиного державного реєстру. Це фактично йдеться мова про видачу дубліката вже раніше поданої довідки або повідомлення. А якщо необхідно внести зміни про керівника відокремленого підрозділу юридичної особи, які документи потрібно надавати і куди саме? Так, зміни щодо відомостей про відокремлені підрозділи юридичної особи, утворені відповідно до законодавства іноземних держав, тепер підлягають державній реєстрації відповідно до закону 755, такий як, наприклад, зміни у даних про найменування, організаційно-правову форму, види діяльності, інформація про керівника, місце знаходження, надавши необхідні документи до державного реєстратора в загальному порядку. Відтепер заяви нерезидента або іноземної компанії за формою 1 ОПН та заяви про взяття на облік платника єдиного внеску за формою 1 ЄСВ не потрібно буде подавати до контролюючих органів. І такими контролюючими органами не можуть бути внесені зміни відповідно таких заяв. Лише інформація щодо особи відповідальної за ведення бухгалтерського та або податкового обліку можуть бути змінені контролюючими органами, якщо платник подав заяву за формою 1 ОПН. Дякую. Пані Олено, як зараз відбувається зняття з обліку відокремленого підрозділу юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави? Дані про перебування відокремленого підрозділу юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземних держав, у процесі припинення, в тому числі дані про рішення про припинення, відомості про ліквідаційну комісію ліквідатора або ліквідаційну комісію та про строк для заявлення кредиторами своїх вимог також підлягають включенню до Єдиного державного реєстру. Відповідні заходи, пов'язані з припиненням такого відокремленого підрозділу, здійснюються контролюючими органами на підставі одержання відомостей з Єдиного державного реєстру про державну реєстрацію припинення такого відокремленого підрозділу. Щодо такого відокремленого підрозділу, контролюючі органи направляють до Єдиного державного реєстру відомості про наявність або відсутність заборгованості з податків і зборів та відомості про наявність або відсутність заборгованості з єдиного соціального внеску. Відтепер такими платниками не потрібно подавати заяв за формою 8 ОПП, заяви про зняття з обліку до податкової, і податкова вже не буде видавати таким платникам довідки про зняття з обліку за формою 12 ОПП. Дякую. Ну і варто поговорити також про електронні сервіси, пані Олено, які на сьогодні діють для платників податків від Державної податкової служби електронні сервіси. Так, Державна податкова служба України підтримує всі проекти щодо побудови цифрової держави. Одним із пріоритетних напрямків роботи ДПС є діджиталізація та удосконалення IT-процедур у сфері надання адміністративних послуг. Сучасні електронні сервіси від Державної податкової служби дозволяють отримати необхідну інформацію, довідки, консультації, подати податкову та іншу звітність без особистих візитів до податкових органів. На веб-порталі ДПС, вхід до якого здійснюється за посиланням kabinettax.gov.ua, функціонує багато електронних сервісів, які можуть бути корисними для користувачів. Наприклад, такий як електронний кабінет, за допомогою якого платники податків можуть отримати від податкової служби послуги в режимі онлайн. Кваліфікований надавач електронних довірчих послуг для отримання безкоштовного кваліфікованого електронного підпису. Пульс для повідомлення про неправомірні дії або бездіяльність посадових осіб територіальних органів та органів ДПС. Онлайн-навчання, в якому платники можуть отримати корисну інформацію з податкової тематики. Калькулятор для обчислення сум податку на нерухоме майно відміни земельної ділянки та плати за землю з фізичних осіб, який надає можливість громадянам самостійно здійснити на веб-порталі ДПС розрахунок зазначених податків. Загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс, скорочено ЗІР, який надає можливість отримати відповіді з податкової тематики у будь-який час та зручний для користувача спосіб.
Інформація з реєстрів для перевірки потенційних бізнес-партнерів щодо реєстрації та перебування на обліку. Такий ще є програмний реєстратор розрахункових операцій. Це безкоштовний продукт ДПС України, що призначений для реєстрації розрахункових операцій на будь-якому смарт-пристрої. Посилання на цифрові платформи для завантаження ПРРО від ДПС розміщено у банері програмі РРО. Та багато інших ще є. Дійсно, доволі такий розширений, широкий спектр електронних сервісів ДПС. Пані Олено, який же найпопулярніший сервіс серед платників податків Дніпропетровщини зараз? Найпопулярнішим сервісом, електронним сервісом від ДПС України – це, звісно, електронний кабінет, за допомогою якого громадяни та суб'єкти господарювання можуть отримати податкові послуги, не виходячи з дому в режимі онлайн. Перевагами електронного кабінету є те, що він є безкоштовним, працює цілодобово через мережу інтернет та не потребує додаткового встановлення програмного забезпечення. Електронний кабінет налічує понад 130 сервісів, які постійно оновлюються та вдосконалюються. Найбільшу частину користувачів електронного кабінету складають саме фізичні особи-підприємці. Вхід до електронного кабінету здійснюється за посиланням kabinet.tax.gov.ua або через веб-портал ДПС за посиланням tax.gov.ua. Електронний кабінет складається із двох функціональних частин – це відкритої частини та приватної частини електронного кабінету. Доступ до відкритої частини електронного кабінету мають усі користувачі без ідентифікації особи. Через відкриту частину електронного кабінету користувачам доступні такі послуги, як пошук фіскального чека, пошук акцизної марки, перегляд бланків податкової та іншої звітності, які необхідно подавати до контролюючих органів, інформація про граничні терміни сплати податків, зборів та обов'язкових платежів, контакти та адреси діючих центрів обслуговування платників, новини оподаткування та роботи ДПС, єдиний реєстр індивідуальних податкових консультацій, також інформація про РРО та ПРРО, це найменування суб'єкта господарювання, адреса знаходження господарської одиниці РРО-ПРРО, фіскальний номер та дата реєстрації. Також доступна функція перегляду інформації з реєстрів страхувальників, реєстру платників ПДВ та єдиного податку. Зазначимо, що на період дії воєнного стану доступ до публічних електронних реєстрів здійснюється після проходження електронної ідентифікації. Робота у приватній частині електронного кабінету відбувається після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн в один із таких способів – з використанням кваліфікованого електронного цифрового підпису, отриманого у будь-якого надавача електронних довірчих послуг, за допомогою інтегрованої системи електронної ідентифікації ID.gov.ua, за допомогою дія підпису та за допомогою хмарного кваліфікованого електронного підпису. У приватній частині електронного кабінету платники податків можуть подати податкову та іншу звітність, переглянути або роздрукувати раніше подану звітність, надавати заяви та запити, листуватися з органами ДПС, здійснювати реєстрацію податкових та акцизних накладних та розрахунків до неї і тощо. Крім того, фізичні особи-підприємці можуть в електронному кабінеті сплачувати податки та єдиний внесок. Дякую. До речі, цікаве питання, чи можуть електронний кабінет використовувати тільки юридичні особи та підприємці, чи ні? Ні. Електронний кабінет є корисним не тільки для суб'єктів господарювання, але й для громадян. Всі сервіси для фізичних осіб об'єднані в окремому меню приватної частини електронного кабінету, яка для громадян. Вхід до приватної частини електронного кабінету здійснюється після електронної ідентифікації онлайн з використанням кваліфікованого електронного підпису, за допомогою дія підпису або через інтегровану систему електронної ідентифікації. Так, фізичні особи в електронному кабінеті можуть перевірити загальну інформацію про себе, таку як адреса реєстрації та фактичного проживання згідно Державного реєстру фізичних осіб, інформацію про об'єкти оподаткування, рухоме та нерухоме майно,
повідомлення про обов'язок сплати податків або стан розрахунків з бюджетом. Крім того, за допомогою електронного кабінету громадяни можуть дистанційно, без особистих візитів до контролюючих органів, отримати низку послуг, таких як подати заяву про державну реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб, або внесення змін до такого реєстру за формою заяви за формою 1ДР та 5ДР, подати податкову декларацію про майновий стан і доходи, отримати відомості про доходи, сплатити податки, листуватися з органами ДПС, надсилати заяви, запити, отримувати різні витяги та довідки, а також подати заяву про включення або виключення з реєстру волонтерів. Дякую. До речі, пані Олено, чи мають можливість платники податків сплатити податки і збори через електронний кабінет? Чи доступні такі послуги? Так, меню «Стан розрахунків з бюджетом» дозволяє приватної частини електронного кабінету, дозволяє платникам чи після ідентифікації за допомогою платіжної системи сплатити податки, збори і платежі за допомогою платіжної картки або за допомогою QR-коду. Така можливість є тільки поки для фізичних осіб-підприємців, для юридичних осіб поки така можливість не реалізована. Дякую. А чи може платник податків отримати податкові послуги шляхом застосування засобів мобільного зв'язку? Так, для зручності платників податків Державної податкової служби запроваджено безкоштовний мобільний застосунок «Моя податкова». Застосунок вже завантажили близько 70 тисяч користувачів, які отримують податкові послуги у смартфоні. Завантажити застосунок «Моя податкова» можна в App Store або Google Play. Він може бути застосований для будь-якого пристрою, який підтримує операційні системи Android чи iOS, із відповідними версіями. Частина сервісів застосунку «Моя податкова» доступна без ідентифікації, такі як пошук фіскального номера, пошук акцизної марки. Інші сервіси доступні після електронної ідентифікації особи. Застосунок «Моя податкова» пропонує наступні сервіси, такі як отримати інформацію про адресу реєстрації, об'єкти оподаткування, сплатити суму грошового зобов'язання, отримати повідомлення про сплату таких сум, переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджетом, отримати відомості про суми виплачених доходів, подати податкову декларацію про майновий стан і доходи на податкову знижку, сплатити податків, подати заяву про включення до реєстру волонтерів, отримання повідомлення від контролюючих органів, пошук фіскального чека та марки акцизного податку та доступ до реєстрів платників ПДВ, реєстрів страхувальників, єдиного податку та неприбуткових установ та організацій. Дійсно, дуже багато способів. Це все шляхом застосування засобів мобільного зв'язку, якими можна користуватись. Так. Дякую вам, пані Олено. Нагадую, ми сьогодні говорили про зміни в законодавстві щодо державної реєстрації, обліку, електронні сервіси податкової. В гостях нашої студії була заступниця начальника управління, начальниця відділу обліку платників та об'єктів оподаткування, ведення реєстрів управління податкових сервісів головного управління ДПС у Дніпропетровській області Олена Шиян. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!